Ще 20 років тому в Україні ніхто й не здогадувався, що існує якийсь там День Святого Валентина. І якщо ви цього дня, 14 лютого, не вручите своїй коханій половинці якийсь романтичний презент, то ваш сміливо можна назвати абсолютно черствою людиною, нездатною на любов. Та час змінює все, змінюються і люди, тож тепер ажіотаж навколо покупок подарунків розпочинається ще за місяць до свята і триває тиждень після нього. Напередодні Дня Святого Валентина усі закохані перебувають у пошуках найкращих подарунків для своїх половинок, намагаючись приготувати приємний сюрприз, здивувати, привернути увагу, перевірити почуття або ж просто створити романтичну атмосферу цього дня. І варіантів підготуватися до свята закоханих на 100% зараз і справді хоч відбавляй. Зараз дивлюся, якраз купить жінки подарунок. Ну як визначаємо? Здорово не визначаємо, квіти куплю, ніякий дарунок, вже ніякі 10 років. Магазини та ринки переповнені різноманітними сувенірами, іграшками, чашками та листівками. І навіть ті мукачівці, хто раніше і не знав про існування такого свята, тепер залюбки розглядають романтичні презенти для своїх половинок. Я не знав, що такий День Валентина, то раніше того не було. То тепер у вас пустині роки отоді. Подарки жінці купую, дочкам. Так що то нормальна система. Чоловік постійно мені купляє подарунки. І дочці таке аж купляє. Тепер так світ такий тяжкий. Війна всюди, а трохи розважиться, трохи хороших, позитивних. Звичайно, є й такі мукачівці, які до Дня Валентина відносяться скептично і вважають його виключно маркетинговим ходом. Я до свята Валентина відношуся негативно, тому що він не був, не було і ніколи не буде. І це абсолютно бізнесовий проект. Так що я твою думку сказав. День Валентина – це хороший. День Валентина для мене – ноль. Пані Оксана каже, тим, хто все шанує свято закоханих і приходить до неї за романтичним подарунком, має що запропонувати. Кружки є, магніти, валентинки, подушки, медведики, рамки різні, сувеніри різні. Оскільки свято набуло популярності і в Україні, то й традиція дарувати щось цього дня своїм коханим також стала обов'язковою. Але не слід забувати, що найголовніша мета цього дня – увага та піклування про свого партнера. А подарунок можна зробити і своїми руками.